послухати музику та виступи молодих поетів, змайструвати повітряного змія та подивитись на трюки скейтбордистів. Ми привезли оці дві фігури, на них будемо показувати те, що вміємо. Усі, кого не злякала літня спека, посеред тижня зібрались на головній площі обласного центру на мистецький фест «Арт Місто». Розпочали із водяних воїн у фонтані. Далі продовжили музичною програмою. Дуже жарко, просто невимовно. Ми доволі молодий гурт, 2 роки нам все в різних складах складових були, але виступали вже на таких сценах побільше навіть цього, але дуже приємно, що сюди запросили нас. «Арт-місто» – один із проєктів, котрий переміг у програмі громадських ініціатив і отримав фінансування з міського бюджету. А сам фестиваль вуличного мистецтва об'єднав молодь та творчих людей Хмельницького. Подобається, що в місті проводяться якісь такі культурні події, де можна провести гарну вечір. Я думаю, для нашого міста це дуже класно і дуже вдячний організаторам, що проводять таку подію. Подобається, тому що я люблю такий двіж. Музика дуже крута, справді класна дуже. Я дуже рада, що я тут живу. Організували фестиваль активісти громадської організації «Територія» спеціально до святкування 30-ї річниці підписання побратимської угоди між Хмельницьким та американським містом Модесто. Напередодні по вулиці Володимирській саме встановили парклет та завершили яскравий малюнок на будинку. А ще, аби показати у всій красі найцікавіші місцини Хмельницького, організували фотосушку. Показати, що Хмельницький дійсно дуже красиве місто, ми запросили фотографів, які під різними ракурсами вміють висвітлювати його, і вони зробили фотосушку. Як і годиться на фестивалі вуличного мистецтва, тут можна було пізнати щось нове. До прикладу, майструвати повітряних зміїв малечу вчив пан Євген, а ще показував, як їх правильно запускати у політ. Ми повинні обрати місце і подивитися, звідки дує вітер, стати спиною до вітру і підкинути повітряний змій. Він надувається нібито вітром, він хоче здіймати. Але в нас є ниточка, за рахунок якої ми даємо ту силу, яка хоче його втримати. Надія Куриляк, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Для інформаційного випуску.